Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Вже втретє. Сьогодні, 26 червня, у пологовому відділенні лікарні імені Мечникова 35-річна жінка, яка з дитинства прикута до інвалідного візка, народила третього сина. Шантаж, погрози та ганьба в соцмережах – такі інструменти тиску використовують колектори. Ми розкажемо, як захиститися від таких дій. На Дніпропетровщині підсумували конкурс молодіжних ініціатив «Молодь ОТГ». 28 червня українці відзначатимуть День Конституції. Писали її 6 років. В основному законі 15 розділів і 161 стаття. На честь свята українці відпочиватимуть 3 дні поспіль. Про це та інше більш детально. Урочисте підняття стягу. Сьогодні в Україні відзначається День кримсько-татарського прапора. Він був затверджений Курултаєм кримських татар 1917 року і поновлений 30 червня 1991 року. На прапорі жовтий герб на блакитному тлі. Ці кольори традиційні для тюркських народів. Їх можна було зустріти ще на прапорах Кримського ханства. Від початку окупації Криму святкування Дня кримсько-татарського прапора відбувається в Україні силами кримсько-татарських громадських організацій. День флага – це як день об'єднання всіх нас, тобто тих, хто знаходиться там і тут. Це дуже серйозний праздник для нас, і ми раді, що некоторі люди прийшли нас поздравити і підтримати в цей день. Одинокий пікет. У Дніпрі місцевий активіст вийшов на мовчазний пікет під стіни СБУ. В такий спосіб прагне привернути увагу Служби безпеки до справи загиблого журналіста Шеремета. Вважає несправедливим ув'язнення тих, кого звинувачують у скоєнні злочину, та бажає, аби відновили слідство. Нагадаємо, в 2016-му у власній автівці підірвався журналіст Павло Шеремет. Правоохоронці кваліфікували це як умисне вбивство. Через 3 роки затримали 3 підозрюваних – лікарку Юлію Кузьменко, музиканта Андрія Антоненка та військову медсестру Яну Дугарь. 22 травня 2020-го справу закрили. Медсестра під домашнім арештом, а лікарка і музикант – за ґратами. Зараз невинні волонтери, да, і медики, військові і невійськові, цивільні, сидять в тюрмі по звинуваченням, які не мають взагалі підґрунтя під собою, вони навіть не схожі там, не по відео. Я хочу, щоб Служба безпеки країни, яка має всі повноваження, і це її справа знати, хто підривав, хто замовник, хто вбивця, втрутилась в справу ту, яку веде Аваков. І щоб воля була у невинних людей, да, щоб їх освободили і вони почали реабілітацію. Надзвичайна подія, яка могла коштувати життя. У Дніпрі потяг збив коляску з 1,5-річною дівчинкою. Пригода сталася в районі вулиці Танкістів, неподалік тунельної балки. Бабуся, яка гуляла з онукою, хотіла перетягнути візок через колії. В цей момент з-за рогу з'явився ремонтний потяг. Жінка встигла зіскочити із залізничної дороги, а ось візок із дівчинкою забрати не поспіла. В результаті поїзд збив коляску. Дитину в тяжкому стані ушпиталили до відділення невідкладної допомоги обласної дитячої лікарні. В дівчинки відкрита черепно-мозкова травма та перелам верхньої щелепи. Дитині були ушиті кровоточиві рани в порожнині рота, в ділянці обличчя. Зупинена кровотеча. Подальше лікування стаціонарне, проводяться перев'язки, проводяться медикаментозне лікування. На сьогоднішній день стан дитини стабільний. Грошові борги або як захиститися від тиску колекторів. Коли громадяни не спроможні вчасно повертати свої борги перед банками або іншими фінустановами, кредитори звертаються по допомогу до колекторів. Саме вони займаються поверненням прострочених позик. Серед інструментів тиску – шантаж, погрози, ганьба в соцмережах, обіцянки розправитися над рідними. Як захиститися від таких дій колекторів – дивіться далі у сюжеті.
Олена вже понад рік потерпає від докучливих дзвінків колекторів. Незнайомці вимагають повернути борг людини, яку, каже жінка, бачила в житті всього кілька разів. Телефонують регулярно з пропозицією, або ж вона сплатить борг у понад 200 тисяч гривень, або ж самостійно розшукає боржника. Кожного разу мені телефонують і говорять про те, що він не повернув свій борг. І я чомусь в поручителях, хоча я навіть, ну, якщо відверто кажучи, там не могла пригадати точно його, як його прізвище звучить, і не говорячи вже про якісь інші дані. Тобто людина абсолютно мені чужа, але тим не менше з різних номерів час від часу мені приходять смс або телефонують. Дзвінки та смс-повідомлення – це м'яка форма вибивання боргу. Далі починається залякування, мовляв, у разі неповернення позики буде позов до суду, а в боржника або його рідних відберуть нерухомість. Правники зазначають, така діяльність колекторів неправомірна. Повноваження колекторів входять лише письмові повідомлення, претензії щодо повернення кредиту. Вони мають відповідати законам України, і там ні в якому разі не має бути погроз. Сергій працює колектором вже не перший рік, проте запевняє, до незаконних дій при поверненні боргу не вдається. Погрози та неправомірні дії – то зазвичай почерк чорних колекторів. Розказує, є безліч білих способів переконати людину повернути позику. Я би сказав так, що його необхідно не заганяти до останнього психологічного, як крайній деструктивний спосіб, а показати йому, що виплата довга, вона облегчить його ситуацію і показати йому кілька путей, допомогти йому, я би сказав, як він може погасити цей борг. Либо предложить йому каких-то сторонніх кредиторів, либо предложить йому варіанти розстрочки, либо предложить йому якісь там, скажімо так, скидки по процентам. Якщо ж ви все-таки потрапили на гачок до незаподатливих колекторів, не варто втягуватися в розмову з ними, радять психологи. Адже в хід можуть йти різні психологічні прийоми. Людина має відчути себе винною. Людина повинна відчути себе дуже поганою та такою, що наражає на небезпеку себе та своє близьке оточення. Коли людина відчуває провину, сором та страх за власне життя, то вона піддається паніці. В Україні діяльність колекторів не врегульовано законодавчо, хоча у Верховній Раді у першому читанні вже прийнятий законопроєкт про захист прав та законних інтересів боржників. Поки що єдиний спосіб захиститися від нав'язливих колекторів – звернення до поліції. У заяві слід сказати всі дані від реквізитів рахунку, на який вимагають перевести гроші, до номерів, з яких телефонують. Кожну розмову з колектором фахівці радять записувати, а повідомлення зберігати. Це буде вагомим доказом, якщо справа дійде до суду. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Дерева під сміттям. У Кам'янському звільнили вулицю Садову від непотребу. Під ним знайшли маленький ліс. Про це розказали в Департаменті екології та природних ресурсів Кам'янської міськради. За багато років кам'янчани перетворили цю територію на сміттєзвалище. Стільки було завалено мусором в кілька метрів, що коли розчистили, казалось, що понизу навіть є дорога, і дерева, які виросли, вони виросли посеред дороги. Не краща ситуація і в інших районах, де комунальники продовжують ліквідацію стихійних звалищ. Зараз прибирають гору побутового та будівельного сміття під мостом на Кривці. Місцину вже практично очистили від накопичених відходів. Роботи – коштом екологічного фонду бюджету Кам'янського. В этом году мы определили всего 83 свалки, из которых 51 свалка на сегодняшний день убрана. Хотелось бы обратиться к жителям, тем, которые завозят вот сюда вот этот вот строительный мусор, быть более сознательными, покупать талоны на наш полигон, они стоят дешево, и все-таки свозить отходы туда, где это положено. В течение ближайших 2-3 месяцев те свалки, которые мы на сегодняшний день наметили, они будут вывезены. Конкурс від НАСА. Американське аерокосмічне агентство оголосило конкурс на кращу космічну вбиральню для місії «Артеміда». На місяць у 2024 році вирушить 13-й за рахунком чоловік і перша жінка, пише The Verge. Ідеї прийматимуть від усіх охочих, навіть неповнолітніх. Конкурс триватиме 8 місяців. Від учасників вимагається, щоб клозет був зручним для астронавтів обох статей, неважким, тихим, енергоефективним та працював в умовах мікрогравітації. Переможця чекає приз – 35 тисяч доларів і екскурсія в НАСА.
На Дніпропетровщині підбили результати конкурсу молодіжних ініціатив «Молодь ОТГ». Участь в ньому взяли представники різних територіальних громад. Вони презентували майже 40 проєктів. До фіналу пройшли 20 і сьогодні обрали переможців. Конкурс провели за ініціативи голови облради Святослава Олійника. Для всіх учасників він ще провів майстер-клас з лідерства. Деталі в нашої Юлії Демченко. Перспективні, творчі і, головне, дієві. Представники різних ОТГ області змагалися у креативності. Підбивали підсумки конкурсу молодіжних ініціатив «Молодь ОТГ». У фінал потрапила двадцятка кращих проєктів. Тематика різноманітна. Від створення молодіжних центрів та втілення волонтерських ініціатив до вирішення екопроблем і розвитку туризму. Сьогодні вони самі голосують. Ми їм видавали бюлетні, вони презентували свою роботу, яку вони на конкурс присилали. Вчителька географії із Синельникового Юлія Березенська представила проєкт «Чисте місто». За допомогою нього, розповідає, хоче популяризувати сортування сміття та раціональне поводження з ресурсами. Спочатку ініціативу Юлії підтримали кілька її учнів, потім школа, згодом приєдналися ще 7 навчальних закладів. А зараз вже і все місто готове підтримати проєкт. Також співпрацюємо з відділом освіти Синельниківською міською радою, і до кінця року всі школи, дитячі садочки і центр дитячої юнацької творчості, і спортивна школа будуть забезпечені баками сортування. І вже наступним кроком це буде якби спільне сортування і спільна здача такої вторинної сировини. А от Мар'ян Корбут з Марганця переконаний, що разом з небайдужими земляками може відновити залишки великого лугу. Після однієї з експедицій, розповідає, знайшов велетенську стару вербу. До неї почав водити екскурсії, згодом навколо висадив ще 7 десятків молодих дерев і тепер прагне створити у цьому місці невеличкий парк. У нас в ближайших цілях встановити ще качелі, лавочки. Кстати, недавно ми привезли туди колоди. Тепер туристи і гості зможуть присісти в отличних фотолокаціях. Переможці отримали заохочувальні призи. А для усіх учасників конкурсу голова облради Святослав Олійник провів майстер-клас з лідерства. В цілому більше 40 об'єднаних територіальних громад брало участь в цьому конкурсі. Конкурс пов'язаний з ініціативними рішеннями. Ми знаємо, наскільки це важливо, оскільки молодь є активною частиною суспільства і потребує до себе певної уваги. Усі учасники конкурсу могли поспілкуватися, адже кожен з проєктів створювався для розвитку громад, а отже й розвитку області. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Безпечне дозвілля. У Дніпрі люди похилого віку можуть отримати квитки для культурного відпочинку. Однак незвичні, а безконтактні. Одержати їх можна, зателефонувавши до університету третього віку. З є документами можна відвідати театри, музеї, філармонію. Такими квитками скористалися вже 200 слухачів університету. Учаснику буде повідомлено номер безконтактного квитка. І при вході до приміщення необхідно лише назвати його номер та пред'явити посвідчення, яке буде посвідчувати особу. Вже за допомогою безконтактного квитка 24 червня учасники соціального проєкту мали змогу відвідати філармонію. І зовсім скоро планується розпочати прогулянки на теплоході Фелічита. Вже втретє. Сьогодні, 26 червня, у пологовому відділенні лікарні імені Мечникова 35-річна жінка, яка з дитинства прикута до інвалідного візка, народила третього сина. Назвали малюка Булатом. Як проходили роди та як себе почуває породілля, дізнавалася наша Марія Бондар. На годиннику майже 10-та. Саме в цей час у пологовому будинку лікарні Мечникова сьогодні народився Булат. Мати хлопчика – 35-річна Марина, з дитинства прикута до ліжка. Однак, не дивлячись на тяжку спинно-мозкову травму, наважилися втретє народити. У нас вже є два мальчика – Дамір і Самір. Старшому 5,5, а младшому буде в області 3 годика. І третій дитинок нам подарунок вселенної. Народжувати третю дитину було не боязко, ділиться жінка. Мені страшно, тому що всі страхи, вони в головах. В головах у людей, які ми придумуємо собі самі. Тому ми з мужем любимо дітей. Чому боятися? Да, є определені там складності, да, там соціального характеру, там відсутствие там бандусів і тому подобних речей. Але якщо чекати
Пока это все наладится, то можно вообще без детей остаться. Вагітність та роди були успішними, зазначають у пологовому відділенні Мечки. Булат народився вагою 3 кілограми 300 грамів та завтовшки 52 сантиметри. За словами лікарів, це золотий стандарт немовляти. Любая патологія, соматика, соматическая патологія, которая есть у женщин, не должна являться препятствием для родов и для рождения ребенка. Если есть желание, возможности, мужество, мы только будем благодарны, если такие женщины будут рожать. Назвали хлопчика Булатом не на честь когось. Це ім'я жінці підказала інтуїція. Чоловік погодився. Родина впевнена, син виросте витривалим, сильним та закоханим у життя. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Королі треку. У Кам'янському пройшли перші етапи чемпіонату України та чемпіонату Дніпропетровщини з картингу. На змагання з'їхалися півсотні спортсменів з усієї країни. Кам'янське представляли 20 пілотів. Організатори турніру кажуть, ці перегони для картингістів важливі. В перспективі їхні переможці можуть стати учасниками чемпіонату світу. Як пройшли перегони та чи поталанило команді господарів, знає наша Альона Вєтрова. Змагання картингістів у Кам'янському, кажуть організатори турніру, традиційно проходили навесні. Цьогоріч через карантин їх відтермінували, а кількість учасників обмежили 50-ма. На відбіркові перегони приїхали пілоти з Дніпра, Києва, Чернігова, Полтави, Сум та Донеччини. В цьому році з опозданням в 3 місяці практично, в зв'язку з карантинними умовами в країні, ми приймаємо на нашій трасі перший етап чемпіонату України з Rotax Max серії. И первый этап Днепропетровской области. В этом году к нам прибавились как и новички, которые только познают азы картинга, едут медленно, но уверенно. И также представлены чемпионы Украины. Кам'янське на змаганнях представляли 20 пілотів, серед них і Владислав. Хлопець займається картингом лише рік, але на треку почувається впевнено. Тут нужна сила моральна і фізична. Ну і тут весело, много друзей знаходиш. Очень нравится. Сергій Осінній, тренер Кам'янської школи картингістів, готує до старту авто одного з учасників. Каже, сам із 12 років закоханий у швидкість і з радістю займається наставництвом. Команда, скажу так, у нас сплочена, успішна, довольно-таки є неплохі результати, їдемо в тройках лідерів. Машини технічні складні, складні тільки тому, що вона повинна бути максимально легка, мощна. И при этом довольно-таки надежная. Но из-за того, что вес должен быть небольшой, то есть все такое на грани. Любое столкновение сразу прибегает к поломке машины. Досвідчені картингісти говорять, в цьому спорті немає статевих чи вікових обмежень. Найстаршому пілоту нинішніх змагань Ігорю Сазонову з Павлограда 62 роки. Він боровся за перемогу на рівні з іншими. Ставки на перегонах високі. 2 путівки на чемпіонат світу з картингу. Боротьба у нас дуже серйозна, і я думаю, що наші спортсмени на своєму картодромі доб'ються хороших успіхів. У нас дуже хороші шанси і можливості, я думаю, тренера поработать, щоб наші гонщики попали на чемпіонат світу. Кам'янчани виправдали сподівання. За підсумками змагань місцеві пілоти вибороли перемогу у 4 класах картів. Ще в кількох номінаціях посіли 2-е та 3-е місця. Альона Вітрова, Анна Шостак, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий». 28 червня українці відзначатимуть одне з найважливіших державних свят – День Конституції. Річницю з дня прийняття Основного закону країни в Україні відзначають щорічно, починаючи з 1996 року. Свято є офіційним та відзначається на державному рівні. Конституція була прийнята аж на 5-й рік після набуття Україною статусу незалежної. Цьогоріч Україна могла б святкувати 310-ту річницю Конституції. Пилип Орлик 1710 року уклав один із перших у світі головних документів держави. Проте цей закон так і не набув чинності, оскільки Орлик перебував у вигнанні. Втім, через 300 років Україна Конституцію здобула. 28 червня 1996 року парламентарі приймали Конституцію цілу ніч. За документ в цілому проголосували 315 народних обранців. І уже вранці, після 9-ї, українці таки отримали свою Конституцію. Уже 24 роки Конституція України залишається основним законом держави. Зараз ми запитаємо у дніпрян, чи знайомі вони з ось цією книгою. Це Конституція, мабуть, взагалі.
Так, виклали. А як ви зрозуміли, що це конституція? По чому? Тому що тут кожен має право на охорону здоров'я, кожен має право на освіту. Це статті Конституції України. Ну, це похоже на Конституцію. А як ви зрозуміли і чому? Ну, тому що тут основні статті основних прав і свобод громадянів. Давайте подивимось, чи вгадали ви, чи ні. Вгадали. Ну, да, можливо... Я не вгадав, я примерно знав. Це Конституція? А ви як вважаєте? Тоже думаю, Конституція. Или правовий. Да. Конституция, точно. Это статьи Конституции Украины, потому что тут говорится об освіті, об нашому образованні. Навіть прочитавши декілька слів, дніпряни розпізнали основний закон України. Ба більше, самі змогли назвати деякі статті Конституції. Має брати життєвий рівень для себе і своєї рідної сім'ї. Право на життя, право на свободу слова. Право на житло, на здоров'я, на збалансоване харчування, на освіту. Основи на європейське повідання, основи сімейної житті. Є положення о труді, об віддихі, о правах і обов'язаності. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Писали українську конституцію 6 років – з 1990 по 1996. Основний закон набув чинності від дня прийняття. Після ночі роботи для депутатів влаштували банкет з шампанським. З усіх пострадянських республік Україна прийняла конституцію останньою, а міжнародне співтовариство визнало її однією з найдемократичніших у світі. В основному законі 15 розділів і 161 стаття. Саме головне – це основоположні права і свободи людини, які є непорушними. Також важливо, що вона зафіксувала непорушність повну права власності. Крім того, щодо політичного розподілу, була дуже сильна президентська у нас вертикаль. По суті, це у нас була президентсько-парламентська республіка на той час. Також були зафіксовані основні національні символи нашої країни, українська мова як єдина державна мова, та статус Криму як автономна республіка у складі незалежної України. У Дніпрі до Дня Конституції провели інтерактивну інтелектуальну гру. В ній кожен учасник грав сам за себе в своєму смартфоні. Хто найкраще відповідав на запитання вікторини, знає наша Вікторія Вахрушина. Учасники інтелектуальної гри до Дня Конституції «Молодь Дніпра». Кожен грає сам за себе у своєму гаджеті. Відповідати на запитання треба швидко, на роздуми не більше 30 секунд. Ото цікаво, тому що треба відповісти якнайшвидше, так ще й найправильніше. І навіть якщо ти на долю секунди відповіси швидше, тобі більше балів, тому ти вже в рейтингу йдеш. Після кожного питання видно рейтинг, ти завжди бачиш, чи ти попереду, чи ні. За кожну правильну відповідь до 1000 балів. Гра онлайн, а значить без порушення карантинних норм. Друзі наші, учасники, всі через Ютуб, сидячи з дому, вони виходять в ефір і максимально на дистанції виграють в ній. До гри долучилося до 200 учасників. 37 запитань, які їм поставили про Конституцію і утворення державності. Весело, цікаво, тому що ті питання, які були підготовлені, там деякі є смішні, деякі є серйозні. Ну і в такій ігровій формі, звичайно, з Конституцією працювати набагато легше. До трійки лідерів увійшла дев'ятикласниця Неля. Каже, у такому форматі змагалася вперше. За її словами, це тренує мозок. Это довольно интересно было, и когда уже начинаешь играть, вот сразу уже с первых вопросов возникает такой, можно сказать, соревновательный дух, и уже смотришь на эту таблицу лидеров, кто ж там вырывается, кто на первом месте, кто-то сразу уже убежал в конец. Це вже третя онлайн-вікторина. Готуйте свої смартфони для четвертої, вона вже незабаром. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Діти мають право вчитися рідною для них мовою. Про це заявив на прес-конференції голова міської партійної організації «Опозиційна платформа за життя» Сергій Нікітін. З 1 вересня 2020 року всі школи перейдуть на викладання українською. Новація торкнеться і навчальних закладів Дніпра. Але це порушує права російськомовного населення, гарантовані Конституцією, переконані в ОПЗЖ.
10 стаття Конституції України гарантує російськомовному населенню вільний розвиток та захист рідної мови, заявив на сесії міськради Дніпра керівник фракції та голова міської організації партії «Опозиційна платформа «За життя» Сергій Нікітін. Наголосив, партійна позиція однозначна – державна мова – українська. Однак багато жителів Дніпра російськомовні, тому не згодні, що з 1 вересня діти змушені будуть вчитися не на рідній для них мові. Фракція «Опозиційної платформи «За життя» в городському совіті от имени десятков тысяч днепрян заявляет категорический протест против закона о языке в принятой редакции. Он не учел интересы и права миллионов украинцев. Очередной раз их мнение грубо проигнорировано. Партия «Оппозиционная платформа за жизнь», наша политическая сила, приложит все усилия, чтобы наши дети имели возможность учиться на родном для себя языке. Это право гарантировано Конституцией, которую никто не отменял. У міській організації партії ОПЗЖ наголошують, керівництво держави декларує рух у Європу. Однак європейських цінностей та стандартів треба дотримуватися в усіх сферах життя. І мовне питання треба вирішувати так, як це роблять в європейських країнах. Наша країна присоединилась к європейській хартії у регіональних язиках. Эта хартия закрепляет, что участники, которые присоединились, они обеспечивают свободное развитие, защиту тех языков, тех региональных языков, которые существуют на территории государств, которые учитывают эту хартию. У міській організації ОПЗЖ кажуть, вони готові захищати права російськомовних українців. Планують зробити все, аби школярі та студенти в новому навчальному році змогли продовжити навчання російською мовою. За підтримкою в цьому питанні звернулися і до депутатів Європарламенту. У Дніпрі партійці та їхні однодумці розпочинають збір підписів. Їх направлять президенту, гаранту конституційних прав громадян України. Яна Стриж, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Конституцію можна знайти на полицях бібліотек та книгарень. Основний закон держави – в обкладинках м'яких і твердих, в коміксах, в мініатюрі та для дітей. В бібліотеці їх можна почитати безкоштовно, а ось у книгарні доведеться брязнути гаманцем. Видання у шкіряній палітурці та золотим тисненням коштує понад 7 тисяч гривень. Деталі в наступному сюжеті. До Дня Конституції в обласній науковій бібліотеці відкрилася тематична виставка. На ній з десяток книг, присвячених історії Конституції. Кожного дня у повсякденному житті ми зустрічаємось з правовими колізіями. Це може бути в черзі, це може бути ситуація в маршрутному таксі або у лікарні. І щоб не виникало непорозумінь, саме знання Конституції допоможе громадянам вийти з складних ситуацій. Бібліотекарі кажуть, у читацькій залі Конституцію запитують частенько. І не завжди це студенти. Прагнуть знати свої права та обов'язки, які закріплені основним законом України. Запитують Конституцію і у книгарнях Дніпра. Здебільшого купують у м'якій обкладинці. А ось подарункові видання таким попитом не користуються. Якщо прибрати той момент сезонності і якихось там сесій, навчань, коли Конституцію користуються студенти юридичних факультетів, то певно попит на Конституцію зростає в якісь кризові моменти в суспільстві, коли зростає несправедливість або якась, або навпаки, коли громадянське суспільство стає більш свідомим. Тоді людина починає цікавитися більше своїми правами, захищати свої права, ну і взагалі ставати більш такою освіченою. Найближчим часом на полицях книгарень з'явиться книга Лариси Денисенко «Я і Конституція». Вона у доступній формі розповідає про основний закон держави дітям. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На честь Дня Конституції українці отримують додатковий вихідний і зможуть відпочивати 3 дні поспіль. Вікенд з 27 по 29 червня. В ці дні погода порадує, буде спекотно і без опадів, тож відсвяткувати можна буде на природі, однак з дотриманням карантинних правил. На найближчі декілька діб опадів не передбачається. Північно-східний вітер 7-12 метрів за секунду з переходом на східний. Вночі температури 12-17, 13-18, вдень 27-32, 28-33. Тобто на 3 дні нас очікує така сонячна, гарна погода. Встановився антициклон, область високого тиску, опадів не передбачається. На цю годину це поки що всі новини. Вдалих вам вихідних і нехай вашій душі панує тільки сонячна погода.